По периметру усипальниці на могилі засновника хасидизму Баал Шемтова будівельне рештування та швелера. Після виявлення проведення будівельних робіт звернулися до обласного департаменту культури, каже меджибірський селищний голова Олександр Ткач. Ми підняли відповідні документи. Дійсно, є паспорт на об'єкт культурної спадщини. Згідно даних паспорту, збудовано усипальня в 1988 році від 19.09.1990 року. Даний об'єкт взято на державний облік та визначено категорією пам'ятки. Єврейський некрополь у містечку Меджибіж є пам'яткою історії національного значення, розповідає заступниця начальника обласного управління культури Валентина Лукашук. Некрополь – це є таким місцем, де заборонено проводити такі роботи. В першу чергу це без погодження Міністерства культури, а в другу чергу без виготовлення науково-проектної документації. Тобто всі дії, які робляться на території кладовища, вони повинні бути узгодженими. І в першу чергу узгоджені це із селищною радою. А на жаль, на цей проект відсутній, звичайно, і дозвіл Міністерства культури. Як розповів прокурор Летичівської окружної прокуратури Юрій Продан, було порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини». За частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України. В ході проведення досудового розслідування проведено ряд слідчих процесуальних дій, в тому числі оглянуто саму пам'ятку історії, в ході якого було встановлено наявність проведення певних робіт. На момент огляду було встановлено, що дійсно там поставлені ліса і, якщо я не помиляюся, зварені швеліра були. На час досудового розслідування на пам'ятку історії національного значення наклали арешт, каже Юрій Продан. Щоб не проводилися жодні роботи. І наразі вирішується питання щодо проведення історико-археологічної експертизи на факт встановлення саме пошкодження чи, можливо, якихось змін в пам'ятці історії. Наразі призначено будівельна технічна експертиза, вона перебуває на виконанні. За словами Юрія Продана, будова на території єврейського некрополя у приватній власності. У 2006 році виконавчим комітетом Меджибузької селищної ради було передано у власність саме нежитлове приміщення. Летичською окружною прокуратурою вивчається питання щодо законності передання у власність даного об'єкта. На одному сайті журналісти Суспільного відшукали план майбутньої забудови. Саме так, на думку проєктантів, мала б виглядати усипальниця засновника хасидизму Баал Шемтова після добудови. Знімальну групу Суспільного на території єврейського некрополю не пропустили. Охоронець сказав, управляючий дав наказ журналістів не пускати. Від коментарів представник релігійної громади відмовився. З ким я говорю? Я не знаю, з ким я говорю. За словами меджибірського селищного голови Олександра Ткача, єврейський цвинтар загальною площею 1,2 гектари у комунальній власності громади. Усипальниця площею 3,7 соток у приватній власності. Михайло Жила, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.